Вітаю всіх, з вами підсумки дня. І сьогодні говоримо про те, що ми неодноразово обговорювали в наших програмах, адже йдеться про прощення так званих гріхів, про несплату податків, на що тепер держава закриє очі. Завдяки амністії капіталів та змінам до бюджетного кримінального кодексу. Як буде відбуватися амністія капіталів і що після цього все ж таки отримає бюджет і чи буде це ефективною, думки, зокрема, експертів сьогодні почуємо під час нашої розмови з ними. З нами на скайп зв'язку старший економіст Кейс Україна Володимир Дубровський, а також голова Палати платників податків Ольга Богданова. Вітаю вас! Я спочатку пропоную подивитися матеріал, зокрема, що передбачає сама податкова амністія, згодом все це обговорити. Верховна Рада голосами 243 депутатів ухвалила в другому читанні та в цілому законопроект про податкову амністію. Новий закон дозволяє упродовж року з 1 вересня 2021 до 1 вересня 2022 провести одноразове добровільне декларування активів. Фізособ-резиденти, а також нерезиденти зможуть подати одноразову декларацію, в якій зазначать активи, одержані за рахунок незадекларованих доходів чи доходів, з яких до 1 січня 2021 року не були сплачені податки і збори. Ця опція не буде доступна громадянам, які в будь-який період, починаючи з 1 січня 2010 року, виконували публічні функції, а також тим, проти кого застосовувалися спеціальні економічні санкції та інші обмежувальні заходи. Амністія поширюватиметься на гривневі та валютні безготівкові кошти, нерухоме та рухоме майно, цінні папери та майнові права. Фізособи зможуть подати декларацію лише безпосередньо. Для легалізації задекларованих активів їхній власник має одноразово сплатити в державний бюджет збір у розмірі 5% від вартості валютних цінностей. Сплату цього збору можна буде розтягнути на 3 роки і платити у розстрочку. Тоді ставка становитиме 6%. Якщо активи знаходяться за кордоном, ставка становитиме 9%. У випадку сплати збору у розстрочку – 11,5%. Перші декларанти отримують знижку. Ставки 7% та 9,5% відповідно будуть застосовані до тих, хто подасть декларацію до 1 березня 2022 року. Є можливість отримати і пільгову ставку у 2,5%. Вона поширюватиметься на куплені з 1 вересня 2021 року до 31 серпня 2022, але до дня подання декларації ОВДП з терміном обігу більше року. У цьому випадку також можлива розстрочка під 3%. Що ж, ми подивилися матеріали, що передбачає податкова амністія. Зараз пропоную все це обговорювати. Зокрема, податкова амністія, ми розуміємо, що це не суто українське таке явище, яке запровадили. Вона проводилася у багатьох країнах, ми пам'ятаємо, і США, ЄС, і Казахстан, і Молдова. І досить все ж таки неоднозначний досвід. В одних країнах це принесло досить багато грошей бюджету, і насправді було непогано. Зокрема, я згадаю яскравий такий випадок Індонезії. Тоді країна отримала 40% ДВП. Це такий найуспішніший, як то кажуть, все ж таки випадок, коли амністія була реально досить продуктивною. В даному разі я скажу про те, що важливо, що йдеться, зокрема, про кошти, які треба буде задекларовувати більше 400 тисяч гривень. І, зокрема, готівкою не можна це все ж таки задекларовувати. І тут ціль, про яку казав президент, стимул виведення з тіні доходів, протидія розмиванню податкової бази, залучення в економіку додаткових ресурсів та її активізація. Дуже красиві слова. Але, пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи може все ж таки амністія у такому вигляді, якому її прийняли, виконати це завдання? Це дуже малоймовірно, тому що насправді амністія працює у випадку, коли є довіра до держави, з одного боку, і з іншого боку є впевненість, що після цього правила гри зміняться, і зміняться вони назавжди і кардинально. Амністія успішна, коли вона прив'язана до, перше, зниження податків, радикального зниження. По-друге, це запровадження після амністії якихось дієвих і жорстких заходів щодо тих, хто її не пройшов. Пане Володимире, оце планується, до речі.
Ми ж пам'ятаємо про так, це говорили. Так, але тут не йдеться про перезавантаження податкової служби. Тобто йдеться про те, щоб відкрити цю корупційну годівницю для податківців, а саме на прямі методи оцінки доходів фізичних осіб, але не замінити самих податківців. Ну, це не є переконливим, тому що всі розуміють, що ті, кому треба, вони просто від податківців відкупляться, бо це ті самі податківці, які звикли до живих грошей. Якщо їх не замінити, то взагалі про жодну податкову амністію мова йти не може. І це найголовніше, що не передбачається жодного зниження податків. Тобто ті непомірні податки, які люди не сплачували раніше, вони залишаються в повному обсязі. І говорити про те, що от після цього у нас будуть інші умови, за яких буде набагато менше порушників і набагато менше стимулів порушувати, на жаль, не доводиться. А як ви вважаєте, пане Володимире, чи буде багато охочих вилити все ж таке світло на свої активи, зважаючи на те, що дуже багато людей все ж таки зберігає кошти в готівці, і довіра до банківського сектору не досить все ж таки висока в нашій державі? Я думаю, що не багато. Я думаю, що якраз зважаючи на ці фактори, тобто можливість в разі чого порішати вопрос, і от те, що ви назвали недовіра до банківської системи, недовіра до національної валюти, до речі, недовіра до держави загалом, то, скоріше за все, результат буде невражаючий, як кажучи. Ну, можливо, той мільярд гривень, про який говорить пан Гетьманцев, і вдасться якимось чином залучити до бюджету. Але мільярд гривень – це для бюджету кошти мізерні. Бюджет у нас більше як трильйон гривень. Тобто це менше 0,1% від усього бюджету. Пане Володимире, я з вашого дозволу вас скоректую, але я чула, що пан Гетьманцев казав про 20 мільярдів гривень. Досить таку немалу цифру для українського бюджету. Можливо, зокрема, цифра під час, як то кажуть, обговорень цього законопроекту. Отже, ми пам'ятаємо, що був не один законопроект, зокрема, щодо все ж таки амністії капіталів. Можливо, вона змінилася, але точну цифру поки що ніхто не може все ж таки назвати, тому що в різних країнах це дуже різні цифри, від мільярдів до тисяч, як то кажуть, гривень, доларів була ця амністія взагалі ефективна. Пані Ольго, як ви вважаєте, от знаєте, я згадаю про те, що ще тодішній народний депутат пан Пензеник, де й інші взагалі фахівці, вони казали про те, що хто хотів легалізувати свої кошти, вони їх вже легалізували, зокрема там йдеться, я знаю, що фінансові компанії легалізують і під 2%, і під 3%, і під 5%, під різні відсотки, там кожна встановлює свої. І таким чином, якби деякі експерти кажуть, та я не розумію взагалі суті цієї взагалі податкової амністії. Хто хотів, вже зробив і завів як такі самі інвестиції в нашу державу. Що ви скажете на це? Можете все ж таки мене якось впевнити, що це не так? Ну, колеги, давайте говорити так, що з точки зору там макроекономіки, да, у нас останні роки відбувається імплементація плану дій БЕПС. Це фактично боротьба з розмиванням податкової бази. І останніми роками ми також знаємо, що величезна кількість країн, їх вже більше 110, вони підписали певну угоду, конвенцію про обмін інформації. І тому інформація щодо стану рахунків, щодо податкової інформації, це буде зараз дуже-дуже швидкий обмін. І Україна тільки, от вона тільки вступає, тільки перший крок вона робить на цьому шляху. Тому говорити, що всі, хто хотів, вже все зробили і все легалізували, ну це не так. З іншого боку, я не можу не погодитися з Володією в тому, що у нас країна нестабільна, у нас країна, в якій йде війна, у нас країна, в яку навряд чи нормальний інвестор прийде зі своїм капіталом. Так? А амністія, вона фактично передбачає повернення капіталу, в тому числі, якщо ми будемо говорити про деталі процедури легалізації грошей. Так? Тут є великі ризики для нормального бізнесу. Тому, так, дійсно, ми не можемо стверджувати, що в такій країні, як
наша саме, да? Такі інструменти, вони будуть мати позитивний вплив, і дійсно там суми, які очікують різні фахівці, оцінюють 1 мільярд, 5 мільярдів, тобто ці цифри дуже різні. Ми не можемо стверджувати, що це буде, але я хочу наголосити, що в рамках саме тих законодавчих інновацій, і це не тільки ми говоримо про Україну, да? Ще раз наголошую, БЕПСи. Да? БЕПСи передбачають розкриття інформації про контрольовані іноземні компанії, і ми маємо розпочати сплачувати з них податки. От саме в цьому контексті прийняття цього законопроекту, воно є необхідним. І також я хочу наголосити на інші особливості нашої з вами країни. Це відкриття ринку землі вже з 1 липня цього року для фізичних осіб. Обов'язковою умовою при укладанні угоди про купівлю-продаж земельної ділянки – це є підтвердження джерела походження доходів і активів. Тому для багатьох наших українських господарів, які працюють саме в секторі АПК, це також буде достатньо дієвий інструмент. Ну, от загальна така картинка в мене складається, що я, в принципі, підтримую саме зараз впровадження цього законопроекту у порівнянні з імплементацією БЕПСів і підтримую його з точки зору відкриття ринку землі в Україні. Але в той же час ви сказали про ризики для середнього бізнесу. І якщо ви заговорили, зокрема, про міжнародні норми, то я згадаю, що і МВФ зараз перевіряє, як прийняли все-таки, в якому вигляді амністію капіталів. І більше того, сам МВФ казав, що податкова амністія має містити потужні запобіжники, які не унеможливлюють, зокрема, унеможливлюють відмивання коштів та корупцію. То, пані Ольго, як ви вважаєте, чи містяться в даному разі ці запобіжники? Ну, якщо ми кажемо, що не можуть скористатися умовами, да, пропозиціями цього законопроекту, якщо так можна сказати, фактично люди, які займали державні посади і підпадали під декларування і подавали такі декларації в НАЗК, вони не можуть скористатися запропонованими нормами даного законопроекту. Я особисто вважаю, що в принципі це правильно, тому що ну, а які тоді мають бути інші інструменти боротьби з корупцією? Якщо люди працювали, подавали декларації, стверджували, що вони відобразили все своє майно, всі свої статки, задекларували всі свої доходи, вони, в принципі, ну, та вже заявили, таку заяву зробили. Тому я вважаю, що це правильно. Розуміла вас. Я не сказала, що середній бізнес. Тут навпаки, бізнес буде далеко не середній, повірте мені. Ви просто сказали про бізнес, а то ви кажете про ризики для середнього бізнесу. Ви про не це тільки сказали. Для середнього. Я кажу взагалі про ризики на уровні такому, ну, загальному. Це не стосується тільки середнього або великого, або маленького бізнесу. Хто може скористатися от цими інструментами, да? Я навела два таких великих приклади. Перший – це відкриття ринку землі. Да, тут, можливо, буде цікаво саме середньому бізнесу. Середній плюс. Да, я не робила наголос, що середнє підприємство. Я говорила саме про бізнес. Якщо говорити з точки зору українців, да, і аграріїв, то ясно, що середній плюс, хто забажають викупити землю, є гроші, можливо, не всі ці гроші легалізовані, будуть застосовувати, використовувати запропоновані інструменти. Якщо ж ми говоримо там про імплементацію БЕПСів, да, і безоподатковану ліквідацію контрольованих іноземних компаній, то тут може бути далеко не тільки середній бізнес, а навпаки. Тут може бути задіяний і великий бізнес, і буде задіяний великий бізнес з цими інструментами. Але ми розуміємо, що великий бізнес, чи то якби ті ж самі олігархи, так, вони мають своїх там депутатів у Верховній Раді. І насправді ті самі, як то кажуть, певні, можна їх так назвати невеличкими, як то кажуть, олігархами недавніми, настільки якби, які не були створені там у 90-х років, так, вони досі зараз в політиці, вони займають певну якусь все ж таки нішу, то вони не будуть подавати ці декларації, я ж правильно розумію?
вони не можуть застосувати ці інструменти так. щодо податкової амністії. Єдине, що спочатку передбачало, що це фактично державні чиновники, які займають посади з 2005 року, але в останніх редакціях змінили цю норму і з 2010 норму, що займають такі посади, не зможуть використати фактично цей інструмент. Ну, тобто це люди, які виконували публічні функції. Ну, от давайте приклад візьмемо. Там Вадим Новинський, так? Він досі, значить, як мені відомо, депутатом. І має чималі статки і бізнеси, і вважається таким самим, ну, не можу сказати прямо олігархом, хтось його і називає олігархом, але все ж таки він не задекларує ці всі статки, ми не побачимо цього всього, так? Ну, не вважаєте ви, от, пане Володимире, до вас звернуся, чи не вважаєте ви, що є певна вибірковість у цьому питанні? Ну, вибірковість тут буде, коли будуть застосовувати цей закон. Але я спочатку хочу не погодитися з Олею з приводу контрольованих іноземних компаній. То якщо український бенефіціар контролює іноземну компанію, і на цій компанії має якісь гроші у вигляді статутного капіталу чи активів цієї компанії, то він може, якщо він хоче їх використати для інвестицій в Україні, він їх може просто проінвестувати в Україну зараз як іноземну інвестицію, не сплачуючи при цьому жодних податків. І йому не треба сплачувати 9% для того, щоб їх легалізувати. Ну, там, начебто, якщо він хоче... Володимире, вибачте за уточнення, там, начебто, в якихось випадках є тільки військовий збір 1.5%, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, йому навіть і 1.5% не доведеться сплачувати, він просто вкладе іноземну інвестицію від імені там, якоїсь там компанії на BVI, яка називається там якось, і все. А якщо він хоче їх для особистих потреб вивести, то він їх виведе там, і таки вони будуть десь там на його рахунку чи на рахунку довіреної особи як особисті гроші, і це не буде пов'язано з тим контролем контрольованих іноземних компаній, які зараз запроваджуються. Тому я не думаю, що в даному випадку це для великого бізнесу буде... Тут не в цьому справа. Тут в тому, що в ним надали період контрольованих для ліквідації, безподаткованої ліквідації контрольованих компаній, надали певні терміни. Але це фізично неможливо ліквідувати, наприклад, там кіпрські компанії, закрити їх, так? Протягом 2021 року. Ну, фізично неможливо. Якщо ми кажемо, що такі терміни вони вийдуть, то компаніям потрібно буде інший інструмент, завдяки якому вони покажуть джерела, звідки вони взяли гроші на купівлю активів там в тому ж Кіпрі в попередніх періодах. Ми можемо говорити, що це так звані... У нас питання, а не в тому, щоб повернути інвестицію. Я тут не думаю, що хтось забажає саме повернути інвестицію з причин, про які ви і я вже говорили. Україна, на жаль, ще не настільки приваблива. Ви щось хочете відповісти, пане Володимире, на це? Ну, давайте я буду вже продовжувати з вашим питанням. Тобто, ще раз я перепрошую, про що було ваше питання? Я спитала, яка ваша точка зору, ви хотіли не погодитися в цьому моменті, але я згадаю, все ж таки, я б хотіла почути цифру, якщо ви вже зачепили питання про те, що була введена в 2020 році без податкова ліквідація іноземних компаній, то, можливо, пані Ольга чи пан Володимир назве, скільки взагалі вже гравців ринку скористалися от цією можливістю, чи ми можемо говорити, що це зараз запроваджена... Не податкова амністія просто, так? А це вже продовження навіть так званої податкової амністії. Пані Ольго, пане... У мене таких цифр, на жаль, немає. Пані Ольго. Ну, в мене немає таких цифр, але я точно можу стверджувати, що кількість компаній, зареєстрованих там на тому ж Кіпрі, да, вже згаданому, це величезна кількість. Тобто навіть за законодавством, локальним законодавством Кіпру, термін, який виділив наш 466 закон там протягом фактично року, це нереальні терміни для такої реструктуризації, для закриття бізнесу, для ліквідації компаній. Саме тому великий бізнес, великі
структури вони підіймали питання або подовження такого терміну, та безоподаткованої ліквідації, або надання інших інструментів. Робота зараз триває і щодо першого підходу. Зараз саме в податковому комітеті Верховної Ради працює група щодо змін в податковий кодекс, саме що стосується контрольованих іноземних компаній, і паралельно надали такий інструмент, як податкова амністія. Це різні закони, різні питання. Просто це різні шляхи досягнення певних однієї тієї самої мети, ми можемо говорити. Певних однакових цілей. Пане Володимир, як ви вважаєте, наскільки все ж таки от ризики пов'язані з тим, що громадяни так будуть розкривати досить таку конфіденційну, чутливу для них інформацію про майно і доходи? Чи не зупинить перспектива ділитися цією інформацією, зокрема з державними органами, про які ви сказали, що вони ще не дореформовані, і ми маємо все ж таки багато проблем щодо контролю і так далі. Чи буде потенційний декларант йти на це, аби потім не думати про те, що завтра до нього прийдуть правоохоронці і будуть користуватися в своїх цілях цією інформацією? Ну, насправді прийдуть не правоохоронці, а так звані оборотні. Тобто правоохоронці, які займаються рекетом. І це дійсно така небезпека є. Звичайно, це один з факторів, про який я говорю, коли згадую недовіру до держави. Недовіра до держави – це чи не насамперед недовіра до правоохоронних органів і до доброчесності податківців. Були вже неодноразово випадки, коли конфіденційна інформація зливалася і просто хапали за руку, зазлив такої інформації з податкової служби. Я думаю, що таких випадків насправді набагато більше. Тому поки немає такої довіри, то це буде одним з факторів, які будуть враховувати потенційні декларанти, перш ніж задекларовувати своє майно. А от що ви думаєте щодо того взагалі, хто виграє від цього? Адже от деякі фахівці кажуть про те, що ті, хто мухлював, як то кажуть, уникав оподаткування, вів непрозору фінансову діяльність, той, як то кажуть, зможе зараз простити свої гріхи. А от, наприклад, хто добросовісно сплачував, він, як то кажуть, від цього нічого не отримує, і якась іде. Де така, як то кажуть, нерівність? Як ви вважаєте, пане Володимире? Тут є велика проблема. З будь-якою податковою амністією є така проблема. І є два фактори. Перший – це те, що дійсно дуже багато людей порушували тим чи іншим чином податкове законодавство. Їх надто багато для того, щоб їх могли ефективно переслідувати, ефективно стягувати з них ці недоїмки або нараховувати їм штрафи, пені і все інше. Тому дійсно, перш ніж запроваджувати якісь нові правила, за якими таких порушників стане набагато менше, треба було б провести податкову амністію. Але, як я вже казав, це не той випадок. У нас правила гри кращі для платників податків ДІК не змінилися. Другий момент – це те, що якщо дійсно є такий фактор, коли платники очікують на те, що в майбутньому їхні гріхи будуть прощати, то така амністія може спонукати ще більше ухилення від податків. Ну, у нас була така ситуація в 90-ті роки колись, коли прощали борги підприємствам. Вони знали, що наприкінці року їм ці борги спишуть, і тому вони їх накопичували з кожним роком все більше і більше. І така ситуація була і зараз, такими амністіями. Пане Володимире, не хочуть платити, наприклад, тіло, як то кажуть, кредиту, а платять тільки відсотки, бо думають, що потім зроблять банкрутом юридичну особу, так, свою компанію, і все, і відхрестяться. Пані Ольго, дивіться, такі є обмеження, що якщо у тебе будинок, візьмемо так, до 200 квадратів, тобі не треба декларувати це, якщо ти там здобув, все ж таки, це не сплативши, як то кажуть, податки. Також там, якщо офіс до 60 квадратів, так, і так далі.
то про кого тут йдеться? Тому що от мені здається, що навіть малий там чи середній підприємець, там малий бізнес, так, середній, не завжди може собі купити такий будинок. І в такому разі, якщо людина навіть купила його за 200 там чи скільки там тисяч, так, доларів, і має такий будинок, вона може не декларувати, що, ну, чому саме такі параметри? Для мене вони не зрозумілі. Ну, знаєте, якщо хочеться про щось поговорити, спробую поміряти на себе, да? Ясно, що я аудитор, і я от сьогодні сіла і вирішила взагалі протестувати. Чи потрібно мені подавати таку декларацію, да, щось там? Я теж про це подумала, пані Ольго. Це перший крок, да? Про що, на що просто хочу наголосити, можливо, всім слухачам буде цікаво. Зараз, якщо, можливо, більшість, я думаю, можуть зробити це самі. Хто не зможе, може звернутися там до своїх бухгалтерів, аудиторів зробити, хоча фактично кожна особа має протестувати. Що є краще зробити? От зараз подати таку декларацію чи її не подавати? Якщо людина впевнена, що в неї ніколи в житті не було там зарплати в конверті, що вона ніколи там не знімала... Пані Ольга, а от що значить впевнена? Я вважаю, що я законно заробила гроші, а хтось вважає, що теж законно заробив, а насправді якимось чином махлював. Коли ти робиш екселівську таблицю, набираєш за 25 років твої джерела надходження грошей. І я тут хочу наголосити, що заробітна платня, ми можемо в електронному кабінеті зробити такий витяг про суми своїх доходів. Друге, декларації про підприємницьку діяльність, подарунки, лотереї, виграші, скарби, да, і так далі. Все це ми маємо згрупувати в якомусь гривнєвому еквіваленті. Потім ми набираємо іншу, другу частину. Це наші витрати в розрізі кожного абсолютного року, там, наприклад, протягом нашої всієї трудової діяльності. А щодо параметрів, пані Ольго? Тому що це нам зрозуміло, у нас канал все ж таки освічених людей, які все це розуміють. Так. Да, але у вас в кінці кінців таких розрахунків у вас може бути, що у вас кожного року залишалися певні суми грошей, та, які ви можете зберігати там під подушкою або в банківській ячейці. Та. І це означає, що таким людям не потрібно нічого декларувати. Все, що вони купували протягом 10, 20, 15 років, в них на все вистачає доходної частини і більш того, в них зараз залишились гроші. 500 тисяч доларів. І навіть якщо я не буду декларувати, там, або ви ці 500 тисяч доларів, да, завтра хтось до нас прийде, ми зможемо показати ці джерела, звідки ми взяли ці гроші. Таким людям взагалі нічого не потрібно робити. Якщо людина порахувала, і є різні випадки, ми вже стикалися в професійній діяльності з такою історією, що кримінальні там справи, в яких витрати, наприклад, да, враховують не тільки одної людини, як там от її вона особистість, а з її там коханцями, наприклад, чи коханками, да, от що ти витрачав на свою коханку? Купив квартиру, купив машину. Це все додавалось до витрат конкретної фізичної. Добре, а якщо давав ці гроші, от якщо у людині, от якщо ви вже там на прикладі чоловік своїй жінці давав ці гроші, вона їх складала у себе в сейфі, вона там не перераховувала, там витрачала на щось і так далі. Тобто, як бути, зокрема, з тією готівкою, яка була і лежить там у людей? Тобто, хтось, як перевірити, що вона законно, незаконно вона? Ну, от я ж тільки що ти пояснювала, що це фактично таблиця. Всі доходи, всі витрати зроблені в розрізі кожного окремого року. Якщо ви бачите, що у вас кожного року є залишки грошей, і ви маєте підтвердження, звідки вони взялись, ви відмінусували все там, лікарні, навчання, утримання сім'ї і так далі. І ці гроші у вас залишаються з кожного року. Ну, от у мене залишаються, да? Щонайменше 10% моїх статків я завжди зберігаю. Я можу пояснити, звідки в мене взялось зараз там певна сума грошей. А якщо хтось комусь дав оцей приклад, цікавий ви навели, якщо чоловік жінці дав, то... Скільки, що, де можна подивитися? Ви кажете, що все можна перевірити. А де можна подивитися? Вибачте, чи... такі речі, вони перевіряються на сім'ю. Вони не перевіряються там особисто, виключно там тільки чоловік, тільки дружина. Ясно, що такі підрахунки, вони можуть відбуватися і в рамках однієї сім'ї. Це абсолютно нормально. Але тут потрібно наголосити, що закон містить таку норму, яка чітко нам каже, що якщо фізична особа не скористалася своїм правом щодо подання такої декларації, да, такі особи вважаються такими, що повідомили контролюючий орган про відсутність у власності станом на дату завершення періоду декларування цього активів фізичної особи, одержаних набутих за рахунок доходів, з яких не сплачено або сплачено не в повному обсязі податку.
податки. Тобто я дуже раджу кожному подумати і зробити такий аналіз. От, чула. Я перепрошую, але... Зможете ви довести, да, спокійно? Так. Ну, у мене немає проблем з доведенням того, влучні що... Слова. А пан Володимир щось хоче включитися в нашу жіночу дискусію. Так. Хочу включитися і зазначити, що такому кваліфікованому аудитору, як пані Ольга Богданова, звичайно, дуже я легко. Сподіваюся, це буде легко зробити і не буде проблем. Але якщо брати пересічних людей, які не вміють вести облік і не ведуть його, і не можуть пригадати багато чого з свого життя, і не фіксували дуже багато чого, скажімо, документально. То, і бізнесмени дуже часто, це... правильно, пане Володимире, теж можуть не фіксувати ті самі витрати на щось, на когось так, і так далі. Навіть бізнесмени, ну, можливо, там якісь, знов-таки, представники великого бізнесу, в яких є можливість наймати бухгалтера, який веде їхні персональні рахунки і таке інше, в них все буде гаразд. А от представники малого бізнесу, в яких теж можуть бути якісь гроші, вони можуть потрапити в халепу. Тим більше, що тут є великий дуже суб'єктивний момент. А скільки людина витрачає на своє поточне життя? Тобто одна людина заощаджує на усьому. Ну, от в мене, наприклад, є родичі пенсіонери, які дозволяють собі кожного року відпочивати в Єгипті. Тому що вони решту часу вони заощаджують, вони там багато чого свого роду харчуються і все інше. Але для податківця, який прийде це перевіряти, це вже буде ознакою якогось такого неспівмірного, так би мовити, способу життя. І так само буде і з цими доходами. Тобто тут величезна дискреція податківців. І саме тому я кажу, що не може бути і мови про запровадження напрямих методів контролю доходу фізичних осіб до повного перезавантаження податкової, поки останній інспектор, який звик заробляти живі гроші, як вони це називають, і не забирати свою зарплату, навіть тому що вона йому не потрібна, не буде звільнений з податкової. Пане Володимире, а щодо оцінки вартості майна? От насправді, знаєте, у нас така є традиція українська, що можуть одні оцінити, так? Все ж таки по одному цей там актив, так? Згодом піти до іншого оцінщика і будуть різнитися результати. То як тут бути з такими... Все ж таки моментами, чи є запобіжники в даному законі, вже майже законі, поки що президент не підписав? Їх немає і бути не може, тому що це ще один елемент дискреції. Індивідуальна оцінка, вона робиться за певними методиками, звичайно, і цю дискрецію намагаються зменшити, але вона все одно дуже сильно пов'язана з особистою думкою оцінщика, тому що нерухомість – це насамперед розташування. Як кажуть, три фактори ціни нерухомості – location, location, location. І розташування можна оцінити дуже по-різному. Тобто дві квартири, наприклад, розташовані в одному районі, але одна з видом на вулицю, на якій дуже інтенсивний рух, а інша з видом на тихий двір – вони будуть коштувати по-різному. Тому тут ще один елемент дискреції. І, ну, на щастя, ті площі, які не треба декларувати, вони все ж таки зафіксовані чітко. Але якщо буде йтися про оцінку нерухомості, яка є у власності тієї чи іншої людини, то тут будуть величезні проблеми. Добре. Можна я прокоментую з вашого дозволу? Пані Ольга, тільки коротко, тому що ми маємо встигнути ще декілька дуже важливих питань. Мікробізнес, про який, да, ми говорили, там, поїхали в Єгипет і так далі. Давайте не забувати, що не потрібно нічого декларувати, це замовченням. У всіх вважається, що є 400 тисяч гривень на одну особу. Тобто дружина і чоловік – це 800 тисяч гривень. Я не думаю, що це буде проблемою там зовсім для мікробізнесу. Да? Так, як і ви наводили цифри, квартира 120, житловий будинок 240,
40 квадратних метрів і так далі. Це за замовченням кожному дається стартап, який підтверджувати не потрібно. Але в той же час не зрозуміло, як це все було зароблено, яким чином. Тобто, значить... Не потрібно це підтверджувати. От вважається, що якщо ви маєте 230 метрів дом, 100 метрів квартиру, один автомобіль. Це цікаво. От мені здається, порахувати, скільки все, середнього бізнесу має таке будинок. Розумієте? От тут ноль. Все. Це всім за замовченням додається. Тому не потрібно говорити про мікро. Що стосується оцінки, давайте не забувати, що оцінка, якщо будуть хтось застосовувати такі інструменти, то це навряд чи буде хтось мікро або малий. Це буде застосовувати вже середній, великий бізнес. І тут я хочу наголосити, що у нас, наприклад, всі міжнародні структури довіряють топовим аудиторським компаніям, які в своїй структурі також мають оцінку, практику оцінки. Не може бути висновок таких компаній підставлено під сумніви. Ну, апріорі не може. Тому, якщо вже великі бізнеси буде рухатись в цьому напрямку, впевнена, що буде обирати компанію, яка там і акредитована, і має певну ліцензію, ну і фахівців. Але от що питання в тому, що податково іншу компанію обере. От бізнес обере все правильно. Пане Володимире, вона не зможе цього зробити, вона може що завгодно робити. Але, вибачте, якщо оціночна компанія акредитована в AFC, в EBRD і в інших банках, це просто неможливо. Якщо, безумовно, звертаються до Пупкіна, і в моїй практиці я також думаю, що і ви бачили, коли людина, маленький підприємець, займається оціночною діяльністю. Він може це робити, але в нього немає ані інструментів, ані баз даних для того, щоб, вибачте, оцінювати десь там на Пальма де Майорки будинок. Так, ми завершимо цей пункт дискусії. Дуже гарно, що ви все ж таки не погоджуєтеся. Це цікаво все ж таки для розуміння мого і для розуміння нашого глядача. Але ми маємо розуміти, що перевіряти взагалі законність і незаконність цих активів, які все ж таки мають бути легалізовані, якщо на це піде людина зі всіма цими критеріями. Пані Ольго, до вас звернуся. Ми розуміємо, що йдеться про те, що саме банк буде перевіряти, як взагалі ці кошти, ці активи були все ж таки отримані. Розкажіть, будь ласка, чи правильно я вас розумію і чому саме на банк покладається цей все ж таки обов'язок? Чи це усталена практика при... Все ж таки, амністія. У нас підміна тут розуміння. Та? У нас і сьогодні, в сьогоднішній день всі банки, всі аудитори, там, всі податкові консультанти є суб'єктами фінансового моніторингу. В рамках суб'єкта фінансового моніторингу ми дійсно, коли хтось приходить до мене з грошима, зобов'язані перевірити джерело їх походження. Так, 100%. Якщо ми кажемо про легалізацію грошей, є вимога відкрити спецрахунок, покласти туди гроші. Людина прийде в банк класти ці гроші на спецрахунок за процедурою фінансового моніторингу, банк зобов'язаний спросити про джерело. Але в законопроєкті передбачена норма, що, по-перше, вона передбачає розроблення певного порядку Національним банком України, от саме щодо прийняття грошей на такі спеціальні рахунки для податкової амністії. І також там є норма, яка передбачає, що там банк вживає заходів щодо встановлення джерелів походження активів у випадках, передбачених законодавством у сфері фінансового моніторингу, після зарахування їх на спеціальний рахунок. Що це означає? Що от саме для податкової амністії, коли будуть класти гроші на цей спеціальний рахунок, будуть всі процедури фінансового моніторингу, але підтвердження джерела буде фактично галочка, у банка стояти, після того, як людина подасть декларацію про податкову амністію. Зрозуміла вас, пані Ольго. Пане Володимире, а як ви вважаєте, от саме такий контроль, він до речі, ми розуміємо, що фінмоніторинг вже давно дуже так жорстко перевіряє. Я вам скажу, що навіть якщо ти хочеш закрити рахунок на своєму досвіді, у тебе питають, у тебе є чоловік чи жінка? Якщо так, то приносяться ще документи щодо цієї особи і так далі. То як ви вважаєте, в цьому випадку, чи мають саме ось так все ж таки діяти банки? Взагалі, використання банків для перевірки податкових надходжень і декларування – це, з моєї точки зору, сумнівна практика, хоча більшість країн світу зараз до неї вдаються. Можливо, це ж не податковий контроль, це походження. Вони не перевіряють сплати, походження... а податки чи ні. Ну так, правильно. Ну це і є податковий контроль, фактично. Тобто це не є призначення банків в економіці,
призначення банків – це акумулювати і примножувати накопичення, заощадження людей. І оця податкова функція, вона заважає виконанню головної функції банків. Але дійсно це світова практика, тому я не знаю, не можу взяти на себе таку відповідальність, заявити, що це абсолютно нісенітниця. Звичайно, для банківської системи це погано, але, можливо, немає дійсно жодного іншого виходу, як перевіряти через банківську систему. Але це призводить до того, що значна частина грошей в нас циркулює поза банками, і кожне таке ускладнення з банківською системою збільшує цю частку грошей. Тобто, насправді, коли ми говоримо про більший контроль над тими, хто працює офіційно, ну, в даному випадку працює з банківською системою, то це означає, що ми збільшуємо стимули для втечі в повну тінь, де діють свої неофіційні банки, свої неофіційні правила і свої неофіційні криші. Добре, ще опоненти амністії заявляють, що податкова амністія, очевидно, зацікавить тих, хто може придбати ОВДП, та ще й заробити при цьому на різниці між ставкою збору у 2,5% і дохідність у 9,5%. Я нагадаю для глядача, що 2,5% треба заплатити за те, що ти легалізуєш, зокрема, ОВДП. То, пане Володимир, як ви ставитеся от до цих ризиків, чи дійсно вони закладені в даному вже законі? Ну, я не бачу тут великого ризику. Це просто стимул для того, щоб залучити ці гроші саме в ВДП, для того, щоб ще більше набрати грошей в бюджет. Єдиний, насправді, макроекономічний ризик, який тут є, це те, що отакі короткострокові доходи до бюджету, вони є дуже небезпечними з точки зору розбещення тих, хто витрачає бюджетні кошти. Вони цього року вони отримують більше грошей, в тому числі за рахунок того, що уряд запозичує більше через ОВДП. Наступного року вони теж захочуть отримати не менше грошей, ніж вони отримали цього року, але наступного року таких джерел надходжень немає, тому підвищиться тиск щодо збільшення податків, щодо розширення податкової бази і таке інше. Або додаткових запозичень, ще раз запозичень. Жаль, наш уряд дуже вразливий до такого тиску. На жаль, так. І на завершення, дуже коротко, до кожного з вас, пані Ольго, то бачимо зараз, що говорять про те, що після, як то кажуть, пряника буде батіг, буде посилюватися, зокрема, відповідальність за податкові зловживання. Як ви бачите цей сценарій? Тому що поки що тільки розмови, немає конкретних дій, але ми маємо надію, що це буде. І яким чином? Чи не буде це занадто і так далі? Тільки коротко. Ну, насправді більшість європейських країн, вони вже давним-давно запровадили непрямі методи визначення доходу громадян. Я думаю, що Україна не є виключенням, ми також йдемо по цьому шляху і впроваджуємо інструменти для прозорості сплати податків. І великого бізнесу, БЕПСи, да, ми вже сьогодні говорили, і це, я думаю, буде стосуватися і маленького бізнесу, і громадян, наприклад, і закони, що передбачають впровадження РРО, і, можливо, це будуть механізми щодо непрямих методів визначення доходів. Пане Володимире, а як ви вважаєте, ми пам'ятаємо податкові ініціативи щодо в контексті деолігархізації, як то кажуть, ми пам'ятаємо для тих, хто там видобуває руду і так далі, хочуть збільшити все ж таки ренту і за ринковими правилами грати. Які ще можуть бути інновації, зокрема, для тих, хто не платить податки? В даному випадку йдеться про ті самі непрямі методи контролю, які є дуже корупційними. Я абсолютно не погоджуюсь з тим, що Україна має переймати європейський досвід в даному випадку. Нам спочатку треба створити європейські інституції, а Україна з точки зору якості державного урядування настільки ж гірша за найгіршу європейську країну Болгарію, наскільки Болгарія гірша за найкращі країни. Тому нам це щонайменше передчасно робити. І до чого хорошого це не призведе. Тому я категорично проти розширення прав податкової, я категорично проти розширення дискреції, можливості визначати щось таке на власний розсуд, коли платник має щось доводити.
Це зачепить, на жаль, не олігархів, це, на жаль, зачепить, ну, можливо, не маленького українця, такого вже дрібного, який тільки може дивитися на будь-який бізнес з заздрощами і казати, от вони там собі грабують. Але це зачепить малий, не мікро, можливо, дійсно не мікро, але малий бізнес точно, і середній бізнес, і людей, які мають статки з інших джерел, не бізнесових, це теж зачепить. І я думаю, що це, якщо можливо, якщо з політикою економічною, то так, треба дійсно проводити деолігархізацію, то при цьому треба було б спиратися саме на малий мікробізнес як активних людей. Зрозуміла вас. Пане Володимире, на жаль, вже час вийшов, не можемо продовжувати, адже вже ефірний час вичерпався. Я дуже буду рада ще раз з вами подискутувати на цю тему. Я вам дякую за цю дискусію. Це було цікаво, обґрунтовано. Кожен з вас висловлював дуже гарно свої думки. Я вам вдячна, що ви виділили час і були з нами, з Першим діловим. До побачення вам, пані Ольго. Дякую, до побачення. І пане Володимире, до побачення. Нагадаю, ми спілкувалися з старшим економістом Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Володимиром Дубровським. Також з нами на скайп-зв'язку була голова наглядової ради Палати платників податків Ольга Богданова. На цьому я ставлю крапку і наголошую, що ми обговорювали тему, зокрема, амністія капіталів. Думки були різні, але ми маємо все ж таки досвіди інших країн, де там амністія принесла чималі здобутки, зокрема, і для бюджету, і для самої економіки. То подивимося з часом, що буде в нас. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей на Першому діловому.